Я читаю, у мене з 19-го, у вас 18-й псалом. Кілька віршів початку, ми вже читали з цього текста другу проповідь. Небеса являють славу Божу, і простір звіщає про діла рук Його. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає вістку другій. Це ні мова, ані слово, але чути їх голос. Ціла земля свідчить про них, аж до краю вселенної слова їх. Він зробив їх наметом сонця. І вона, як жених, що виходить з кімнати, вона радіє оббігти свого круга. Від краю небес свій вихід зачинає кругобігом, до кінця їх доходить, і ніщо не сховається перед спекою його. Небеса проповідують славу Божу. Читаємо ми із Євангелія від Йоанна, із 11 розділу чи голови. Євангелія від Йоанна ми відкриємо із 11 голови. Я прочитаю кілька віршів. Промовив до неї, це до Марки, Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, коли й умре, житиме. І всякий, хто живе, вірує в мене, не вмре повік. Чи віруєш цьому?» Каже йому: «Так, Господи, я увірувала, що ти є Христос, Син Божий, прибувши на світ». Слава йому! Сьогодні я маю на серці дуже важливу проповідь. І наша тема буде сьогодні в розшуках, або по-русски в поисках, чи по-англійськи in the search. В поисках. Я упоминав вам, що за останні яких 30, приблизно 5 років, Америка вистрілила багато ракет і втратила на то стільки грошей, якби дати американському народові, то кожному можна побудувати бунгало, новий дом і автомобіль купити. То, що вже витратили. Мільярди, мільярди доларів. Таке багатство пішло. Звісно, вони щось там шукають. І я вам скажу, поінформую, що вони там шукають. Ми бачимо сьогодні наяву історія, яка описана в Біблії, повторяється. Те, що в 11 голові Буття написано, люди хотіли добратися до неба, правда, ні? То добре намірення. Добре намірення. В англійській мові є християнська пословиця: «The road to hell paved with the good intentions». Дорога в пекло вимощена добрими намереннями. Таке пословиця є в англійській мові. Добратися до неба люди хотіли, ми читаємо 11 главі, але своїми зусиллями, своїми стараннями. Ну, звісно, коли добратися до неба, то є добра річ. І сьогодні те саме робиться, те саме. Тільки трохи інакше. Ми знаємо з Писання, що наша планета, або вірніше сказати, життя на нашій планеті існує близько 6 тисяч років. 6 тисяч літ. І 5900 год, почти що, чоловік чи людина передвигалася з місця на місце, найскоріше, верхом на коні. Така була скорість. Почти що 5900 год. За останніх 100 років скорость або швидкість увеличилася у десятки тисяч раз, що чоловік за 45 минут облітав 300 миль над землею орбітою кругом землі нашої планети. Так скорість увеличилась.
Нам, людям, відомо декілька категорій скорості. Ми знаємо, що звук летить коло 1400 кілометрів, да? На годину. Звук летить. Це скорость. Велика скорость. Є скорость світа ще скоріше. Світ летить ще скоріше. Саме більша скорість відома для нас, то є скорость мислі. Правда? Ми подумали, трон Божий. Мислі вже мета. Правда? Чи третє небо? Це найбільша скорість, що нам відома. Я розкажу один приклад, який стався передо мною на моїх очах. Я був у Нью-Джерсі, проповідував в Майнленд. Там був пастором брат Петро Поплавський, брата Алекса. І він одного дня каже мені, брат, я маю починяти кришу у одної київлянки Віри. І каже, їдь зо мною, ти будеш унизу, я на криші. Ми будемо говорити, буде тобі не скучно вдома сидіти, і мені буде вдома. І я пішов. Поїхали ми, він там робив. І потім, стоячи на криші, там він почав ринве, як то жолови по-русски, одривати звідти. Я не знаю, на що він це почав робити. І він був взутий у, ми кажемо, running shoes. В Америці їх називають, якось іначе, на running shoes. В общем, спортивні. Чому я іменно говорю емфазис на то? Тому що вони мають довгі шнурки. І ви знаєте, коли він відривав ринве, і він поступився на шнурок. Снікерс, в Америці називають, да, я помню, снікерс. У нас running shoes. І він поступився, ви знаєте, криша йде, як. І коли він поступився, він перекинувся, унизу був тротуар цементний або конкрет, бетонний вокруг, якби він упав, розбився би. І в той час, коли він поступився і перекинувся летіти вниз, і з його уст вискочило слово «Господь!». Ви знаєте, я якраз, то на моїх очах було, я якраз дивився, говорив з ним. Знаєте? Я нічого не міг зробити. Но коли вискочило із його слово «Господь!», я не знаю як, але я сам бачу своїми очима, як, знаєте, він так підскочив і став на ноги. Галілюя! Ви знаєте, ангел був у трона Божого і зараз тут і поміг чоловікові. Хвала Господу. Це було на моїх очах. Благословен Господь. Єс. Я сам лічно бачив. Там неможлива річ, щоб чоловік то зробив. Но Бог його став, ангел його став. І він став на такому. Хвала Господу. Єс. Дорогі, я маю дуже сьогодні цікаву або інтересну проповідь. Я вас увіряю, ви її не чули. Не чули. Конечно, ще далеко до того, як ми жили, чоловік убідився в різних планетах і убідився, що універс, у якому і наша земна планета є точкою, є або составляє собою безконечність. Нема конца ні краю. Правда? Це убідилися. Є. І от, знаєте, сьогодні люди, я кажу, до чого дійшли? Дивіться, учені люди, їх є сини, дочки, посилають у школи. Ми посилаємо, ну, у мене дві дочки мають університетське образування. Один вчився на електронік інженера, не кончив трохи, то найвище. Но люди багаті, учені люди, вони посилають своїх синів, дочок і учаться по 35-40 років. Учать. Знаєте, учать і учать їх. Ну ладно, набувають дипломи. Є люди, які мають по декілька дипломів. Я не проти того, але я щось хочу сказати. І тепер гляньте, до 35-40 год учився, набув такі професії великі,
І тільки починає розвертувати їх, і нема коли жити. Правда? Нема коли його потребляти. Хто 60, 70 годин, ну 80 дожився. Нема коли. І ви знаєте, люди задаються вопросом або питанням. Та не вже то все? І вони що знають, що то не все? Яких 25 років назад, ви ще там були, у нас пройшла така, сказати, волна. Волна учених людей. Значить так, брали насікомих і беруть, заморозять їх, подержать їх там рік чи то заморожені, потім розтеплять, розігріють і вони оживляють. Але давайте спробуємо на людей, на людях так. Doesn't work, не робить то, не дійснює. Заморозили і капут. Правда? Капут. Не йде. Значить, що шукати друге? І тепер, що вони там шукають? Я вам поясню, пінпоінт. Точно до іголочної точки, що вони там шукають. Добре? Є? Yeah. Номер один, звісно, в воєнних целях. Ми це знаємо. Вони навчилися з Другої світової війни. Поки німці були господарями в воздусі, були господарі на землі. Як американці їх вигнали з воздуха, вони програли війну. Це знаєте. Ну я про це не буду говорити. Їх інтересує, чи є планета, чи є планета, ну є планета, де є кислород. Я кажу, прийдіть до мене, я скажу, що є. Ей, учені, прийдіть до мене, я не є учений, не є науковець, але я скажу, що є. Ви знаєте, коли католицька релігія, церква, учила, що земля є плоска, то Галілей знайшов у Біблії, що вона кругла. Знаєте? І коли він це сказав, то йому розпалили огонь і сказали, ти одречися, іначе спалимо. І він одрічився. Ми це знаємо. Я щось знайшов у Біблії. Я вам поділюся з вами. Тут є написано, є. Чи є планета? Слухайте вчені. Хай вони слухають. Не тільки ви, хай слухайте. Прийдіть сюди, я вам скажу, що є планета, де є кислород. А де ти знайшов у Біблії? Я знайшов, що два чоловіки, такі як ви і я, які дихають такими легенями, як ви, живими взяті на неї і там дихають. Слава Богу. Ви скажете, а може вони в перемінених тілах? Ну, я докажу, що ні. Ну. Якщо б вони були взяті в перемінених тілах, тоді Христос не був би первенець. Правда? Христос є первенець, який воскрес у нетлінним і в безсмертнім тілі. Амінь. Амінь. Так. Тепер, друг, якщо хтось і сумнівається, то Біблія моя говорить, що два чоловіки, вони прийдуть на землю знову, і дракон сразиться і вб'є їх. Христа вже не вб'є. Так. Якби вони були у нетліннім, переміненім тілі, він би їх не вбив. Ну він їх вб'є. Вони знаходяться на тій планеті, де дихають такими легенями, як ви і я. Слава Богу! Легені то легкі. Це ще не все. Вони шукають планети, де є довголіття, де люди не старіють. Та прийдіть, я вам скажу, що є така планета. Де люди не старіють. Браття, ви знаєте, скільки років пройшло, як Енох був взятий? Ви знаєте, скільки літ пройшло, як Ілія був взятий? І якщо вони би сьогодні явились нам, то якраз такі, як вони були взяті. Хвала Господу. Точно. Ані на один місяць або один день не постаріли. Такі, як вони були взяті, такі вони були. Слава, то є да і амінь. Я тут не знаю. Є планети в Бога, де люди не старіють. Хвала Господу. Є? Я не знаю, на що їм витрачати. Та хай вони нам дадуть ті гроші. Правда?
а з ракетами останеться, ми їм скажемо, що є. І ми скажемо, як туди забратися, і не треба без своїх кораблей. Не треба башні строїти нам, не треба космос покоряти, щоб піднятися небеса, щоб планети созерцати. Христос творит, восхитит нас и мелькнет вернее ранее за нас. Аминь. Амин. Так мы співаємо, правда, ні? Амінь. Я не знаю, для чого вони то стараються, роблять і тратять такі гроші. Я вам упоминав, коли у 83-му році совєти збили коло Сахаліна корейського авіалайнера, рейс 007, і з тих пор скільки вони товкли воду в ступі. І то, і друге, він шпіон, він збився, то що неправда. Я кажу, прийдіть до мене, я не політикант, я точно вам скажу, чого вони його збили. Хочете знати? Я вам скажу. На тому самольоті летів Лоренс Макдонал, американський конгресмен, який був сильний антикомуніст. І їм була нагода знищити його. І вони це зробили. Якби так було, як вони говорять, там, коло Сахаліна, стояли вже кораблі готові. Все було приготовлено. І за один час виловили всі трупи і всі дєбрі самоліту. Все виловили. Вони все зробили. Все було приготовлено. А то, що говорять, що він збився, спутішив, шпіонив, то вони знають, що то все ложь. Була нагода, а що вбити других людей? Та вони сотні мільйонів своїх людей побили. Що їм, жалко людей? Правда? Так, то головна причина. За того чоловіка вони знищили і самоліт, і знищили останніх людей. І всіх повиловлювали. Поки туди добралися японці чи американці, то ні одного трупа і нічого з дєбрів не сталося самоліту. Вони зробили все. Це відомо. Я можу сказати, я не є політикант, але я це знаю. Як хочуть знати, хай прийдуть, я скажу. Я казав, коли проповідував тепер у Ровно. Конечно, я не знав, що там було собрання, може більше тисячі людей в аудиторії. Я не знав, там був представник власті. Ну знаєте, як я проповідую, та перший раз я ж не знаю, хто і що. Моя тема була про образцову примірну церкву, тобто апостольську. І дійшов я і кажу, що я хотів би бачитися з президентом України, також і президентом Росії. Я бачу, що на Росії, на Україні лежить прокляття. І я маю ключ від Господа, знаю, як це прокляття зняти. Я хочу сказати президенту. Як зняти? Ви знаєте, коли я говорив і всередині вже молюсь, і Господь, або Дух Святий, дозволив мені це сказати. Як зняти? Я питаю, ви співали «Вставай, прокляття заклейнений»? Кричать, співав. Ваші батьки співали. Ну ви ж його визвали, і він вас закляв прокляття. Читайте Битіє 3.14. Там написано, хто він є. Бог прокляв змія. 20 глава Откровення говорить, хто він є. Люцифер. Сатана, правда? Ви ж його визвали. І треба одректись і призвати благословенного в об'єкті. Амінь. Номер два. Я кажу, ви знаєте лозунг ще за царя був «Бій жидов, спасай Росію»? 12 глава Битіє говорить нам «Благословен, благословляючий тебе». Браття і сестри, діти Божі, ми благословляємо сім'ю Авраама. Галилуя. Ми благословляємо, ми просимо мира Єрусалиму. Амінь. Я так і там говорив. Хочете, щоб мир мали? Просіть мира Єрусалиму, так написано. Благословляйте сім'я Авраама. І Бог вас благословить. Слава йому. Це прокляття треба зняти. Німці або гітлерівці багато наробили зла євреям. Ну ви знаєте, коли перший канцлер Аденауер став канцлером Германії після війни, я якраз перед від'їздом, то сталося в Канаді. Я виїхав десь в іюні, в Італію, і то було десь в маю. І він назначив день
поста, молитви, покаяння перед Богом і перед ізраїльським народом. І від імені німецького народу просив прощення у єврейського народу. То нашому народу це не зробити. Амінь. І Бог зніме прокляття. То є ключ. Єс. То є даєн. Благословен Господь. І от, дорогі, шукають, літають, говорю. Шукають планети, де є кислород. Кажуть, що на Марсі думають, що є. Я шукаю, де є довговічність, де є, шукають. Я говорю, повторюю, те, що написано в 11 главі, повторяється. І роблять так, як тоді, обминають, ну тоді Бог був. Сьогодні ми маємо Ісуса, і обминають Ісуса. Як я вам вже говорив, упоминав. United Nations в Америці. Об'єднані нації. Коли його будували, об'єднані нації ті, United Nations, і коли відкриття було, то американський дипломат предложив помолитися. Но там був представник атеїзму Молотов, і вони постидилися. Постидилися призвати Господа. І тепер роблять мир без князя миру. І воно не йде. Правда? Ні? Не йде. Якби вони його призвали, ой, якби він їх благословив, поміг би. Як я вам казав, коли американські кістейцмени, правительство, провозгласили індепенденс у Філадельфії, незалежність Америки, і вони робили конституцію. Як зробити конституцію? Тому що то були люди преслідувані. За віру сюди приїжджали, перші. Ви недавно святкували, ви знаєте, повторяли, браття. Що робити? Ви знаєте, довго, день за днем, говорили, і там і скандал був, суперечки, все було, то і так, то і так. Тоді став Бенджамін Франклін, портрет якого на 100-доларовому банкноті, ви бачите. Він став і каже, господа, ми зайнялись великим ділом, но ми забули призвати того, хто руководить всіми ділами людей. Давайте підемо на коліна і призовемо його. І вони стали, почали молитися, вмоляти, і Бог дав їм найлучшу конституцію. Конечно, тепер її портять много, но вона була основана на Слові Божому, на Біблії. Хвала Богу. Амінь. Так є. Тому є свобода. Як довго ми не знаємо. Далі хуже, тому що злі люди забирайте. Я говорю, свобода добра для людей, які люблять свободу Господі і пользуються нею для слави Божої. Но для тих, які зловпотребляють свободою, вона їм не помагає, ще портить їх. Хай Господь буде прославлений. Як вони хочуть довго жити? Як вони хочуть безсмертя? Як вони хочуть? Як? І бачимо, обходять. 70-80 років пожити на землі. Не може бути, щоб то кінець. Щось то є. Говорять, чоловік приходить, доживе до 22 роки. Живе, росте, розвивається. Потім щось стоп, щось случається, получається наоборот. Оборот. І вони не можуть розгадати, в чому, що за причина. Я Бог постановив, нічого зробив. Як? Далі. Люди вчені, ну так, на землі життя до гроба. А далі. Я пам'ятаю, коли совєтські війська були і воювали, я бачив, комісари, які вчили поганець. Ну ви знаєте, коли осколки почали летіти, бомби падати, снаряди рваться, пулі летіти, то ховаються, прячуться. А один чоловік каже, ну що ти, боїшся смерті? А він каже, да ні, я смерті не боюсь, не боюсь того, що після смерті. Да, а після смерті суд. Христос каже, Йоанна 5:24, віруючий в Сина Бога на суд не приходить, то перейшов від смерті в житті. Хвала Господу. Ну ладно, я маю щось лучше сказати, як то. Ісус каже до Марфи, я воскресення життя. Я був там.
Я був там. Каже, хто там був? Там був Ісус. Там був Син Божий. А хто був у гробі? Ісус був. Спитайте Ісуса. Він там був. Він каже, я був мертвий. І ще жив, і маю ключі. Галилюя, слава Господу. Він має ключі до твого і до мого життя. Має ключі до кожного дому. Слава йому. У нас в театрі є один брат. Він не проти, що я скажу його свідчення. Він віруючий був, хрещений Духом Святим. Приїхав в Америку. Ну знаєте, як поп'є пива, то чуйте, пиво, чуй. Одного разу на роботі чує невіруючі люди, говорять, в Америці є пиво, що від нього не чути, воно не смердить. І почув, яке названня, записав, дорогою їхав, заїхав, купив, приніс, поставив рефрижератор і випив послі. А якраз прийшли якісь там браття, що і засиділись довго, і так він його не випив. Роздівся, надів піджам, ліг. Дрімати, стук у двері. І двері відкриваються. Я, каже, схопився. Каже, як ти зайшов? А він каже, я маю ключі до кожного дому. То є реальність. Я знаю того брата 40 років. Почнеш. Каже, я маю ключі до кожного дому. Підходить до ліжка той Ісус. І сів там на стулі. І каже до нього, дай мені того пива, що ти купив. Він пішов, взяв бутилку, приніс, відкрив. Ісус взяв так платочок і розложив у себе на колінах і полив тим пивом. Полив, пішло жовте п'ятно. І каже, так дивиться мені прямо в очі. І каже, дитя моє, я ж тобі дав білу одежу. Нащо ти пачкаєш цим пивом? Брат каже, він так любезно говорив, мені так було стидно, якби там була дірка, я би сховався. Я маю ключі до кожного дому. Є. Я знаю, де ти живеш, каже, в Откровенні. Я знаю твій адрес. Хвала Господу. Амен. Скільки людей пользуються тими, як пивом, вином, всякими напитками. Я і марають, і пачкають ту одежу, вісон білий і святий і чистий. Браття, храним його чистим. Амінь. Амінь. Не пачкай. Не стоїть. Не стоїть. Храні чистим. Слава Ісусу. Я знаю, де ти живеш. Я був мертвий. Дорогі, скільки, кажу, роблять. У мене були сусіди. Не раз я говорив, особливо з нею. Українці. Попович Вавилі. А хто його знає, хто то писав? А хто там був? Христос там був. Ісус там був. Він зійшов у преісподню. Він був. І третього дня воскрес. Воскрес у нетліднім тілі. І ще жив во віки віков. Слава йому. Амінь. Я воскресення і життя. Я маю ключі життя. Ключі смерті. Маю ключі. Хвала Господу. О, галилюя. Як то добре є, браття. І знати то. Галилюя. Ми бачимо. Чоловік хоче жити. І жити вічно. І без Бога. Без Христа. То неможливо. То є неможлива річ. Неможлива річ. Хочемо забратися туди. Господи Ісусе, бери мене за руку. Галилюя. Урчіте себе віддати в його руку. Ви знаєте, ми маємо внуків. Мали своїх маленьких. Особливо часто, як воно вже підросте, воно хоче показати, що воно вже зросле. Я кажу, держись за мене. Ну, він хоче, він сам перейде дорогу. То ви знаєте, вже треба його добре взяти за руку. Ми співаємо пісні по-українськи «За руку держи». Правда? Я не можу сам держатися, ти мене держи. І як Господь держи,
каже, із моєї руки ніхто не вихопить вас. Слава. Як ми не можемо держатися, хай він нас держе. Слава йому. Він має ключі до твоєї душі, до твого життя. Як каже Давид, ще ні одного дня не було, а ти вже всі знаєш, бачив. Зародиш мій, бачили очі твої. Хвала Господу. Амінь. Слава йому. І потім каже своїм. Я іду, в 14 главі, приготувати вам місце. Я йду. У мене, чи от самого обітелі або осель, багато. В українській осель, в руській обітелі, ну по-англійськи лучше сказано. In my father's house there are many mansions. А mansion по-нашому то є палац, дворець. Багато дворців. Слава йому. Коли би ні, я сказав би вам, я йду приготувати місце вам. І як піду і приготовлю, прийду назад і візьму вас, щоб ви були де я. Ох, якби я хотів сказати вам проповідь, і сповняючи желання, нема часу. Але то хороша проповідь. Той, що сповняє желання. Я йду. І слухайте, мій друг, брат Москаленко, я часто вживаю, він вималив мене з гробу. Він часто говорив, небо є приготовлене для приготовленого для неба народа. Небо приготовлено для приготовленого для неба народа. Він пішов приготовити місце і зіслав Духа Святого на землю, щоб приготовити нас до того місця. Слава йому! Браття і сестри, пам'ятаємо, Дух Святий обітив його в небі, і він тягне чоловіка до неба, то небесний магніт. Якщо якийсь дух тягне до телевізора, то не Дух Святий. Чуєте? То не Дух Божий. Понімаєте мене чи ні? Дух Святий тягне до неба, його родина там. Слава йому. О, халелюя. Конечно, я завжди кажу, згори легко йти. Нагору тяжче. І чим святіш, крутіша дорога. Но знаєте, все впереді. Хвала Господу. Для того ви постите молитесь. Я дякую Господу за це. Хай вас Бог благословить. Браття, я кажу, учені люди, я вже вам говорив, поминав, ми малозначні. Нам невідомі тайни розкола атома, але нам є відкриті тайни Царства Божого. Слава Богу! Алілуя! Є, ми багато чого не знаємо тих таємниць, але ми знаємо тайне Царство Боже. У мене друг був Москаленко, я кажу, Альоша Запорозький, який вимолив мене з гроба. Я йому не раз казав, Альоша, як тебе питають, яке в тебе образування? Не кажи, що я пройшов два класи коридор. Кажи, вище образування. Хай розуміють, як хочуть. Вище, свише. Браття і сестри, ми образовані оттуда. Хвала Богу. Амінь? Є. Ми образовані оттуда. Я пам'ятаю, сестра мені розказувала, в 60-х годах еміграції не було, навіть євреїв. Но вже почали трошки випускати деяких в Ізраїль. Муж єврей. І каже, покликали мене туди, КГБ чи міліцію. Ну ладно, муж єврей. А ти хто? Ну, говорить, що, я що можу сказати? Я знаю то, що мій отець Авраам. Ну, Авраам, єврейка. Пішов. Хвала. Вона знала, що вона казала. Вона неправди не говорила. Наш отець Авраам. Правда, ні? Хвала Богу. Ми маємо вище образування. Браття, образовані Духом Святим від Господа. Слава йому. Є. Ми знаємо, для чого Христос прийшов. Ми знаємо, для чого ми живемо, звідки прийшли і куди йде. Хвала Ісусу. Є. Хто має таке образування? Як учені люди. Знаєте, навіть ця книга Біблія в їх лежить в судебних палатах. Кладуть руки на неї. Клянуться, що правду будуть говорити. І говорять лож. Но не знають, що там написано. Мені брат сказав в Германії, як він був там в Росії, і одному чоловікові, невіруючому, дав Біблію. Читай. Кажу, буду читати. І побачив його через кілька місяців.
Ну что, читав Біблію? Да, почти всю прочитав. А ти дочитав до книги «Битіє»? «Битіє»? Ну що ні? Що ні? Ну? І признався. Як не читав, правда? Є. Так є. І в цій книзі все написано. Все є. Браття і сестри, все тут є. Не журіться, не беспокойтесь тою аравійською пустиною. Чи тим усякими, я часто вживаю це слово, наші галичанські браття вживають, витребеньками, які сьогодні роблять навіть харизматні другі. Не увлікайтесь. Увлікайтесь Господом. Як ми співаємо пісню «Потісніє окружені Ісуса Христа». Алілія. Об'єднуємося, соєдняємося з ним. А він заведе. Є. Є, слава йому. Уповай на Господа. 36-й псалом там говорить. Як? Утішайся Господом. Утішайся Господом. У 3-й кажеться главі притчі. Там написано, я пам'ятаю, як Форд, президент Форд, брав присягу, став президентом, він мав руку на тих стихах. Надійся на Господа і не полагайся на разум свій. На Господа. А він проведе. Слава йому. Він проведе. Благословен Господь. Я. Благословен Господь. Ми відкриємо откровення. Я прочитаю кілька вершів. І так будемо закінчувати. А очі його як полумінь огняна. А ноги його подібні до міді, наче з печі розпаленої. А голос його як шум великих волн. І мав він у правиці чи в правій руці своїй сім звізд, а з уст його виходив меч обосічний, гострий, а очі його, як сонце, що світить у силі своїй. І коли побачив його, упав я до ніг його, як мертвий. Браття і сестри, не раз я говорю, особливо молодим, такий святий муж, який знав Господа лучше, як ми всі разом знаємо, який так близько коло нього був, коли побачив прославленого Христа, я впав до його ніг, як мертвий. І поклав він праву свою руку на мене, говорячи мені, не бійся, я перший і останній, і живий. Знаєте, в моїм житті, я вам поминав, не раз було, коли я наєдині молився, в закритій кімнаті, і Бог дозволяв увійти в такий контакт з небом. Я би хотів, щоб то кожен день було, але не завжди Бог дозволяє. Не завжди дозволяє. Коли ми читаємо книгу Єзекіля, другі місця, ви пам'ятаєте, там описано, в Ізраїлі було отпадіння. Охлаждення було отпадіння. І декотрі священники і левіти теж відпали. Ви пам'ятаєте те місце? І Бог говорить, там були сини Садока, які осталися вірні, правда? Сини Садока. І Бог говорить перш до тих левітів і священників, які відпали. Я вас, каже, не відкидаю. Я вас не відкидаю. Ви будете готувати жертви там у дворі, приготовляти. Ви будете здирати шкури з бичків. А ви сиди, сини Садока, які без питання остались вірні, ви будете приближатися до мене. Галілюя. Ви будете служити мені. Не то, що храмові, не що жертви, але ви мені будете лічно служити. Хвала Богу. Амінь. Так є. Я вже про це дещо говорив більше. Очі його, як пламінь огняний. Такий чоловік упав. Будьмо осторожні, як і наші очі. Будьмо осторожні. Браття і сестри, будьмо осторожні. Особливо сестри. Старайтеся, коли ми явимося, перед ним, щоб ми могли дивитися йому в очі. Знаєте? То й дуже важливо. Дивитися в очі. Хвала йому. Єш.
щоб ми могли. І коли, кажу, я входив у таку присутність Божу, я думаю, можливо, я Ісуса побачу. І не раз мені так було. Ви знаєте, я вам скажу правду, признаюсь, ніколи в мені не було бажання, що я впалю йому на шию, чи щось, але завжди було бажання чи желання упасти в його ніг, обняти ті ноги, які принесли мені спасення. Хвала Господу. То, що зробив Іоанн. Я впав до його ніг. Алілуя. Прийде день. Слово Боже каже, коли перед ним преклониться всяке коліно небесних, земних і преісподніх. Ми ще не дожились до того дня, але ми сьогодні преклоняємо добровольно, произвольно, з охотою, з любов'ю до нього наші коліна перед ним. Слава йому. Ви знаєте, є церкви, я був у них, настільки вже охладіли, вони сидячи і співають, сидячи і моляться, все це, даже не можуть піднятися. Не можуть піднятися. Ви візьміть, аби явився цар чи президент, і так, во, сиділи та подавали руку йому чи що. Воно неприлічно. Я пам'ятаю, у нас як німці були, і один чоловік зайшов в комендатуру, і шапки не зняв. І комендант так перейшов з того, де там він був, і вдарив його, і шапка полетіла. І переводчиця каже, чи ви знаєте, за що він вас ударив? Каже, не знаю, що ви шапки не зняли. Перед комендантом. Ви знаєте, перед царем царей, перед Господом господствуючих, я преклоняю коліна. Були люди, які падали ниць перед ним. Єс, хвала Господу. Як можна ближче. Хвала Господу. Я є виход. Не надо тих космічних кораблів, не надо ракет, не надо такої величезної ціни. Уже ціна заплачена Христом Ісусом. Я, білет уже є туди. І скільки з нас вже маємо на нашому паспорті в небеса печать? Я отримав її 26 апреля 1948 року. Я отримав. Ви отримали? Ви знаєте, про що я говорю? Мене навіть тут питали. Печать Антихриста. Люди питають, інтересуються Антихристом. Ви знаєте, мене заставило те, багато питають. Брат, про Антихриста. Ви знаєте, мене заставило то іслідувати лучше слова Ісуса Христа. 24 главу Матвія, 13 Марка і 21 Луки. Правда, ми це знаємо. І там ніде, ні разу Ісус навіть не заїкнувся сказати, щоб його діти очікували Антихриста. Покажіть мені. Ну, наоборот. Не знаєте ні дня, ні часу, коли син чоловічий я. Правда? Будьте, борствуйте і моліться. Не знаєте, коли явиться син чоловічий, коли Ісус явиться. Це не знаєте. Ну про Антихриста чомусь він не сказав для нас. Браття, ми знаємо, що Антихрист буде 3,5 роки царювати. Ісус вовіки віку. Скільки паперу, бумаги спорчено, щоб доказати, хто Антихрист. Скільки времені спорчено, скільки грошей іспорчено, щоб доказати. Мене питають, брат, скажи щось про Антихриста. Кажу, мене Господь послав проповідати Христа, не Антихриста. Я бував у церквах, де проповідують Антихриста, той прямий, той другий і так далі. І там написано, ми проповідуємо Христа. Я в одній церкві сказав, браття, ви зітріть то, ми проповідуємо Христа. Напишіть, ми проповідуємо Антихриста. Якщо так, то буде ложно. Ми проповідуємо Ісуса Христа, розп'ятого, воскресшого і знов грядущого. Амен. Алілюя. Проповідуємо Христа. Проповідуємо Його Євангеліє. То, що я говорив, Євангеліє. Є? І я буду з вами во всі дні до скончання віку, як ви будете проповідати Євангеліє. Хвала Господу. Так що, дорогі, ніяких ракет, нічого не нужно. Знаєте, коли ми бачили, коли перший космонавт туди літав, подивіться, є на картинках, як він був одітий, знаєте, він мусив, скільки день там був, він мусив з землі взяти кислорода. Він мусив взяти атмосфери земної, щоб хоч бути там, в стратосфері,
но дихати земним кислородом, повітрям, який тут є, йому давали там балони чи як там, знаєте? І от, дорогі, Господь дав нам свій кислород з неба, Дух Святий, щоб ми на землі дихали по-Божому. Алілуя! Є, щоб ми жили по-Божому. Натурально ми не можемо, правда? Но благодаря Духу Святому можемо. Слава Йому! Я однажды беседовал с человеком неверующим, не так давно. Он мне каже одне, а я кажу, там и так написано. Потом далі говорим, а я кажу, там, и вам так написано. Далі говорим, я кажу, там, так написано. А він остановился и каже, як ти то все знаєш? А я кажу, дуже просто. Я живу в Канаді почти 47 років, і я не знаю, скільки пачка папірос стоїть в Канаді. Я не знаю, скільки бутилка пива стоїть в Канаді. Я не знаю, скільки стоїть білет в кіно, але я трошки знаю, що тут написано. То мені не нужно, а це нужно. Я тим не інтересуюсь, а тут трошки я знаю, що тут написано. Мене то інтересує. Правда, браття? Мене то не інтересує. Мене то інтересує. Халілюя. То мене інтересує. Хвала Господу.